цьому відео ми дізнаємося, як працювати з утилітою для Cook, як відправляти Ajax запит, як користуватися свагером та що це взагалі таке, як відбувається ініціалізація скриптів під капотом, як ініціалізувати скрипти з динамічно підставленою HTML розміткою, що таке underscore та як користуватися шаблонізатором, та як зробити відкладене завантаження скриптів. Привіт! Починаємо! Перше, чим я пропоную познайомитися, це валідація форм. Бо на практиці ви будете мати дуже багато задач, де вам доведеться валідувати форму та певно ще відправляти якийсь Ajax request. Що ж, давайте певно почнемо з головного, це HTML розмітка. Бо без правильної розмітки у вас не буде працювати нативна валідація. Для початку нам знадобиться форма. В ній ми будемо створювати два елемента, це fieldSet з класом fieldSet, а також Actions Toolbar, в якому буде знаходитися наша Submit кнопка. Тож давайте одразу пропишемо toolbar. Тут я пропустив button. І тексту кнопки буде Submit. Тепер повернемося до нашого філдсету. Всередині у нас буде field, в ньому label. Точніше, тег label з класом label, і текстом хай буде також label. І поруч ще блок control з інпутом всередині з класом text input. І тут я бачу, що у Actions Toolbar я пропустив крапку. Тож тепер давайте застосуємо нашу розмітку. І тут трохи треба перенести. І тут нам PHP Storm підсвічує, що input не має обгортки label, тому давайте додамо кастомну, тобто посилання на нього. І в принципі це все. Тут action можемо прибрати, він нам не потрібен буде. І оновимо сторінку. Бачимо, що в принципі наша розмітка схожа на дефолтну форму. Але якщо ми натиснемо Submit, то наша форма ось відправилась. Але відправилась з пустим філдом. Тож давайте цю проблему вирішати. До речі, зверніть увагу, що Submit та Label я не огортав не в Escaper, не у функцію Translate, бо зараз ми фокусуємося на іншому. Але не забувайте про те, що хардкодити текстові значення, які повинні бути перекладені, не варто. Тож, по-перше, щоб наша валідація запрацювала, нам на нашу форму потрібно викликати data-mage-init. І ми будемо викликати віджит валідації, validation, по його аліасу. Але на прикладі jQuery віджитів, які ми розглядали в минулому відео, у валідації також є не один скрипт, який знаходиться у Magento. Перший знаходиться у папці lib, web, jQuery, jQuery validate. І це дефолтна валідація від jQuery, яку ви можете загуглити. Але певно ви вже помітили, що у Magento є обгортки на дефолтні jQuery-ські віджити та скрипти. І звісно, Magento має власні, тому ми тут нижче спускаємося після папки jQuery. В нашій буде папка Mage. І тут ми можемо знайти також віджит валідації. Називається він Validation.js. І тут багато всього написано, але якщо ми погортаємо донизу, ми побачимо, що в нас тут створений віджит Mage Validation, який, власне, і повертається. То це нам підказує, що, наприклад, на цей віджит ми зможемо зробити міксин. Але і це ще не все. Якщо ми погортаємо трохи вище, ми тут бачимо папку Validation і ще один скрипт Validation.js. Тобто попередній скрипт Mage Validation, він у Define, має jQuery Validate, тобто як обгортка над ним. Але у нашому Mage Validation ми також інклюдимо наш Mage Validation віджит вже. Але тут дописана деяка логіка. Але як ви бачите, тут ніякого віджиту не створено і нічого не повертається. Тому на цей файл ми не зможемо зробити міксин. Ми зможемо зробити міксин тільки на Mage Validation. Майте це на увазі, до цього ми ще повернемося. Але перед тим, як створювати міксини та власні рули, давайте спробуємо застосувати щось дефолтне. І щоб це зробити, на нашому інпуті
ми можемо застосувати атрибут DataValidate, і всередину ми будемо передавати типу об'єкту. І у якості ключа об'єкта ми будемо передавати назву правила валідації, а у якості значення ми просто будемо вказувати true або false. Але використовувати false у якості значення нема змісту, ви просто можете не передавати це правило. Тож перше ми, наприклад, можемо застосувати required true. Так як у DataMate ми вже викликали віджит валідації, і тепер передали значення required true до атрибуту DataValidate, в принципі, цього достатньо, щоб це працювало. Оновимо сторінку, натиснемо Submit. І бачимо, що дійсно тепер в нас валідується цей інпут, і ми бачимо повідомлення з помилкою. Але, наприклад, у нашому лейблі не зрозуміло, що це поле повинно бути обов'язково заповнене. Тож давайте повернемося і до нашого філду ми додамо клас required. Тепер повернемося знову, оновимо сторінку. І тепер ми бачимо червону зірочку, яка підказує нам, що це поле повинно валідуватися. Також до одного інпута ми можемо застосувати декілька правил. Давайте змінимо, наприклад, наш type з тексту на email, а до required ми додамо ще правило email. Також напишемо true. Оновимо сторінку. Спочатку натискаємо Submit, і ми бачимо, що це required поле, тобто в нас відпрацювало тільки правило required. І ці правила будуть відпрацьовані по черзі. То зараз у нас поле порожнє, але якщо ми напишемо, наприклад, тест, натиснемо Submit, ми тут побачимо повідомлення, що ми ввели некоректну email-адресу. Тобто ці правила можна комбінувати. Наприклад, якщо в нас був інпут номеру, ми могли б встановлювати мінімальне значення по символам і максимальне значення по символам. Усі правила ми можемо знайти як мінімум у самих скриптах, тобто у jQuery Validate. Треба буде погортати та пошукати, у Match Validation та і, звісно, у Validation. Також їх можна знайти у нашій консолі. Для цього ми напишемо jQuery, Validator і метод. І тепер розгорнемо цей об'єкт, і ми бачимо, як багато правил ми маємо для використання. І в принципі, по їх назві можна здогадатися, що вони роблять. Але найкращим рішенням буде піти до офіційної документації та подивитися приклади з цими правилами. Давайте загуглимо Magento 2, jQuery, Validation. І тут ми бачимо перше посилання, Form Validation. І тут ми якраз бачимо приклади, про які я казав, що спочатку у нас йде jQuery Validate, потім обгортка Match Validation і третя обгортка Match Validation. А далі в нас є посилання на Rule List. І тут ми також бачимо усі рули. І можемо подивитися, наприклад, ми застосували Rule Email. Зараз треба його тут знайти буде. Але дефолтного тут немає, бо певно саме Rule Email він стосується саме дефолтного віджиту jQuery Validate. І певно Magento має окремий rule. І тут ми бачимо Validate Email. І тут приклад його використання. Тож давайте, наприклад, замінимо в нашому прикладі email на Validate Email. Зверніть увагу, що коли в нас одне слово, ви можете не обгортати його в одинарні лапки, але якщо в нас щось з'єднується дефісом, то варто обгорнути в лапки. Тобто так само, як у нативному JavaScript. І давайте подивимося, що змінилося. Оновимо сторінку. І бачимо, що тут змінився текст повідомлення. Ще додався приклад того, який емейл повинен бути. Також у документації ми можемо побачити приклади того, як саме нам треба прописувати атрибути чи класи для нашої валідації. Певно, це знаходиться не на цій сторінці, то давайте відкриємо Custom Form Validation. І так, перший приклад ми бачимо з DataMate Init, інший приклад ми бачимо з Xmagento Init. Гортаємо нижче.
І тут ми бачимо альтернативні приклади. Перше це атрибут DataValidate, другий це просто атрибут required. І, наприклад, якщо в нас повинно бути мінімальне значення, ми можемо його передавати в DataValidate, а можемо вказати як окремий атрибут minLength і прописати в ньому значення. Також можна ще required застосувати як клас для інпуту за допомогою required entry. До речі, в правилах також є два окремих правила для required та required entry. Якщо вам цікаво, ви можете подивитися, в чому різниця. Можу тільки сказати, що в деяких випадках краще використовувати саме required entry, бо required не завжди спрацьовує. Якщо не помиляюся, не працює він на UI-компонентах. Але зараз можете не забивати тим голову. І останній варіант, коли ми нічого не прописуємо для окремих інпутів, а пишемо все в data-main-init, і по ID-шниках інпуту ми можемо передавати їм правила. Але це насправді не дуже зручно, бо коли ми будемо щось змінювати в інпутах, ми можемо загубити щось і щось поламати. І значно зручніше, коли ми маємо сам інпут, маємо атрибут DataValidate, що нам підказує, для чого цей атрибут потрібен. І тут ми будемо перераховувати усі правила. Я зазвичай використовую саме такий варіант. Що ж, з підключенням валідації ми розібралися, які рули існують, ми також розібралися. Але бувають ситуації, коли існуючих рулів нам недостатньо. І ми хочемо створити якийсь свій. То давайте підемо до документації Custom Rules. І тут нам, звісно, підказують, що нам потрібно робити. Тож тут ми маємо створити mixin, і в ньому ми будемо створювати новий метод. Давайте цю частину скопіюємо. Зайвим ми зараз позакриваємо. І відкриваємо наш required.js config файл, з яким ми також розбиралися в минулому відео. І давайте вставимо те, що скопіювали, сюди. Нагадую, що не дивлячись на те, що у data-main-init ми використовуємо validation, що є аліасом на Mage validation, але для створення міксину ми повинні використовувати саме Mage validation скрипт, в якому нам повертається віджит. І тепер модуль ми можемо замінити на наш поточний модуль Magento 7. Так як мій required.js config файл знаходиться у Magento 7 папці в темі. І тепер нам потрібен файл валідації. І давайте скопіюємо все звідси з прикладу. Тут ми бачимо, що нам повертається віджит. Ми його не використовуємо, а просто повертаємо. Далі ми використовуємо validator і в нього метод addMethod. Першим аргументом ми вказуємо назву нашого правила. Другим аргументом функцію, яка повинна повернути true або false, при якому наше поле буде валідне або ні. І третім аргументом ми будемо повертати текст помилки, яка буде показана, якщо валідація не спрацює для цього поля. І в callback функції ми будемо мати значення інпуту, тобто текст, який туди введений. І елемент це сам інпут чи інше поле, на яке діє валідація. Але тут би хотілося трохи відформатувати. По-перше, нам треба додати Mage Translate. І тут Mage замінити на $T. Так буде правильніше. Але не забуваємо в callback передати також $T. І давайте наше правило назвемо, наприклад, validate промокод. Елемент нам тут не потрібен буде, і можемо записати це все в один рядок. І тут тільки зробимо стрілочну функцію. І тут застосуємо регулярні вирази. По-перше, буде початок рядка, потім у нас повинні бути якісь літери, наприклад, 3 літери, потім дефіс і ще 3 літери. І це буде кінець рядку. І тут у повідомленні ми можемо ввести please enter, correct, promo code. До речі, я написав регулярний вираз, але нам треба його потестувати на нашому рядку, тобто value. І тепер це правило ми можемо скопіювати і вставити сюди. І type ми повернемо знову до тексту. До речі, у повідомленні можна кастомеру підказати, в якому форматі повинен бути промокод. І напишемо, наприклад, ABC, чи навіть зазвичай використовувати XXX і знову 3 ікси. Що ж, тепер натискаємо Submit в наше поле пусте, напишемо ABC, і тут нам вже підказує, що в нас невалідний промокод.
І далі ще вводимо ABC через дефіс. І тепер наша форма відправляється, бо промокод валідний. Але якби в нас була незвичайна форма, а ми б хотіли відправляти якийсь AJAX, то якщо в нас валідація спрацювала, ми б не хотіли, щоб наша форма сабмітилась. То для цього нам необхідно створити новий віджит, в якому ми будемо навішувати Event Listener на Submit. Давайте це зробимо. І у нашій формі після Validation ми викличемо ще один скрипт JS, widget, як значення порожній об'єкт, бо ніяких опцій ми передавати туди не будемо. Файл віджиту я вже створив. Так як ми у цьому віджиті будемо взаємодіяти з валідацією, то краще тут у Define також передавати валідацію. Це не обов'язково, але все ж таки бажано. Тож, як пам'ятаємо, entry point нашого віджиту це може бути чи create, чи init функція. Я зазвичай використовую init. Далі нам потрібно підписатися на event submit для форми, тож можемо використати функцію on, передати this element, бо this element наша поточна форма, яка вже огорнута у jQuery об'єкт. І далі ми прописуємо event submit і передаємо метод, наприклад, on submit. Тобто не викликаємо його, а додаємо ще by and this, щоб не губився контекст. І тепер копіюємо назву цього методу і створюємо його нижче. Як аргумент нам, звісно, буде приходити івент. І перше, що ми тут повинні зробити, це зупинити івент submit, тобто, щоб форма не відправлялася і сторінка не перезавантажувалася, навіть якщо форма валідна, яку ми тестували валідацією. І робимо event prevent default. Тепер непогано було б потестити, чи дійсно пройшла валідація. Для цього ми можемо зробити умову. Якщо наша форма, на яку ми викликали віджит валідації, і у нього ми можемо перевірити, чи ця форма валідна. Is-valid. І тут вже писати якусь логіку. Але створювати додаткову вкладеність не дуже гарно для коду, то ми можемо тут написати зворотню умову, якщо форма не валідна, тоді ми нічого далі не будемо робити. Тільки перед цим, наприклад, покажемо якийсь консоль-лог у нашій консолі. І тут напишемо form is not valid. Але якщо вона валідна, можемо написати form is valid send AJAX request. Давайте тепер оновимо сторінку. Натискаємо Submit. І тут бачимо повідомлення, що форма невалідна. Тобто ось ця умова в нас виконується наразі. Давайте ще потестуємо, наприклад, ABC. Знову таки форма невалідна, маємо помилку. І тепер вводимо якийсь коректний промокод, натискаємо Submit. Вже сторінка не редиректиться, помилок ми не маємо. І тут ми бачимо вже консоль, form is valid, відправляє як запит. Тобто ми пройшли цю умову, не повернулися з функції, бо власне сюди ми і не заходили. І просто далі виконується код. Але саме про AJAX в цьому відео ми поговоримо окремо. До речі, можемо повернутися до моєї улюбленої рубрики «Недопоздюнькав», і мені є що додати до минулого відео, поки ми тут зупинилися на міксинах. Давайте відкриємо require.js config файл. Я до того показував приклад тільки з одним міксином, але насправді ви їх можете робити безліч та у різних місцях. Тож, наприклад, на віджит валідації ви можете зробити тут декілька міксинів. Скопіювати цей require.js config файл до директорії модуля, так як в нас створений модуль vendor module. І тут замінюємо на vendor module. І створити ще третій міксин. І швидше за все наш модуль буде пріоритетнішим, особливо якщо ми в самому модулі вкажемо залежність від модуля Magento теми, тобто модуль theme, то в ньому ми ще можемо відміняти існуючі міксини, які могли би бути у вендорі у самому модулі теми. Наприклад, якщо ми скопіюємо цей рядок, і тут вкажемо false. Могли б відключити навіть обидва ці міксини.
Тобто в нас є змога як підключати міксини, так і вимикати їх. Але єдиний нюанс, який є у Magento, і у вас можуть виникнути складнощі з тим, головне, що треба запам'ятати, що міксин на міксин робити не можна. Тобто ви не можете скопіювати, наприклад, цей рядок. І зробити щось на кшталт того, воно просто працювати не буде. Тож з цим моментом будьте уважні, що ви робите міксини тільки на існуючі віджити, тобто на файли скриптів, які мають віджити чи щось інше, що повертається. Там, власне, у кожному з міксинів ви можете використовувати ZSupper для об'єктів, віджитів та UI-компонентів і дописувати свою логіку до чи після. А можете повністю перезаписати метод, але тоді будьте уважні, що там буде грати роль вже пріоритетність цих підключених міксинів. І якщо ви десь невчасно перезатрете метод, то можете отримати неочікуваний результат у іншому міксині. Сподіваюся, що це все, що я забув у минулому відео, то можемо зараз рухатися далі. Що ж, наступна цікава тема – це дані користувача. Коли я розповідав про XML, я згадував про атрибут Cacheable. І в ньому можна було сетити значення false, і тоді ми вимикали таким чином повністю кешування на тій сторінці, до якого належав хендл, в якому ми то прописували. І якщо то був дефолт XML, то ми вимикали кешування повністю на всьому сайті. І звісно, такого робити не можна, але як бути, коли ми хочемо показати різну інформацію для різних користувачів. І в цьому нам допоможе скрипт Customer Data. Але для початку пропоную створити юзера, щоб нам було в чим працювати. Тож ми підемо на сторінку Sign-in і створимо новий аккаунт. Так, не прокатило. Давайте ще додам один символ. Та що ж так складно то? Окей. Нарешті. Окей, ми маємо нового юзера. Я вже відкрив Tab Application, розгорнув Local Storage, і тут ми бачимо ключ Make Cache Storage, в якому є об'єкт з об'єктами. І кожний ключ цього об'єкту це окрема секція, яка будується на бекенді, але з якою ми можемо взаємодіяти на сторфронті. І ось ми тут бачимо дані по кастомеру, наприклад, full name, first name, та й в принципі тут все. Але ще ми бачимо секцію, наприклад, кошику, де є інформація з масивом айтемів, які ми додали до кошику, скільки то коштує та інше. І, наприклад, ще є тут цікава секція wish-лісту, в якому ми бачимо каунтер, тобто скільки продуктів ми додали, та сам масив айтемів, так само, як і у кошику. І звісно, ми можемо взаємодіяти з нативним JavaScript, щоб щось отримати з Local Storage. Але так як у Magento для даних користувача дуже складна логіка, краще не видумувати свою реалізацію, а брати те, що у Magento вже передбачено. Тож давайте повернемося спочатку до коду. І нам потрібен скрипт, який називається Customer Data.js. І тут нам треба натиснути чекбокс Include Non-Project Items. І ось ми бачимо, що у Vendor, Module Customer, Web.js знаходиться скрипт Customer Data. Відкриваємо його. Але дивитися в реалізацію нам не дуже і потрібно, тож давайте повернемося до віджиту і в Define додамо наш новий скрипт Magento Customer.js Customer Data. І в callback функцію ми також передамо аргумент, з яким ми можемо звертатися до даних користувача. І так як нам повертається об'єкт з набором методів, ми зможемо їх використовувати, звертаючись до аргументу Customer Data. Що ж, давайте спробуємо щось отримати. Наприклад, створимо зміну Customer, звертаємось до Customer Data, метод get, і тут передаємо назву секції. Тут навіть нам PHP Storm підказує, що ми повинні першому аргументу передати section name, і в даному методі get це єдиний аргумент, який нам потрібен. А назву секції ми можемо, в принципі, подивитися у Make Cache Storage ключі у Local Storage. І так як в нас є секція Customer, ми якраз до цієї секції звертаємось. Але якщо ми законсолимо ту зміну, яку ми передали секцію, та оновимо сторінку,
ми бачимо, що нам повертається Observable. Це Knockout Observe, з ним ви познайомитесь, коли ми будемо розглядати Knockout та UI-компоненти. Але єдине, що тут треба знати, що нам необхідно це викликати як функцію. Тож давайте викличемо це, оновимо сторінку. І тепер бачимо, що нам приходять якраз ті дані, які ми бачили у Application, тобто у Local Storage. Якщо ми розгорнемо знову Customer, то ці поля будуть співпадати. Давайте ще спробуємо викликати інші секції. Наприклад, тут у нас буде кошик, а тут wishlist. І також їх законсолимо. То дійсно нам все приходить, ми можемо все побачити. І ці об'єкти будуть знову ж таки співпадати з тим, що ми маємо тут у Match Cache Storage. Але нюанс полягає в тому, що ми разово отримали ці дані, і якщо щось оновиться у цих секціях, ми нічого з тим не зможемо зробити. Давайте, наприклад, підемо на сторінку категорії і додамо якийсь продукт до кошику. Ми бачимо, що тут секції у Local Storage оновилися. І, наприклад, у карт ми бачимо, що вже є додані айтеми, і subtotal у нас також змінився, тобто ми бачимо ціну продуктів, які ми додали. І знову ж таки ми бачимо їх у міні-карті. Але ось тут нічого не змінилося. Ми один раз отримали ці дані, і більше вони нам не приходять. А що якщо ми хочемо підписатися на зміну цих даних, то така можливість в нас також є. І давайте подивимось на це на прикладі кошику. Давайте це поки що закоментуємо. Тож у Customer Data ми познайомилися з методом get, і нам знову ж таки доведеться його використати. Але далі, так як ми тут отримали observe, ми його викликали як функцію, щоб отримати значення одразу. Але ще на observe можна підписатися за допомогою методу subscribe. Тобто зверніть увагу, ми тут нічого не викликаємо, тоді б в нас subscribe був undefined. Але на сам observe, який нам повертається, ми можемо підписатися. І далі ми передаємо callback функцію, першим аргументом якої буде якраз об'єкт цієї секції, тобто кошик. І можемо законсолити. Повертаємось на Storefront, оновлюємо сторінку. І зараз ми тут нічого не побачили, бо в нас завантажила сторінка, де значення секції не змінилися. А що якщо ми затремо цей ключ, Match Cache Storage, та оновимо сторінку? На цей раз ми побачили, що знову дані оновилися, бо вони проходять з бекенду. Ми знову отримали кошик. І під час того, як наш віджит завантажився і в ньому вже була підписка на цей observe, то наша функція спрацювала. Але якщо ми знову оновимо сторінку, ми нічого не побачимо. Як бути в такій ситуації? І тепер ми можемо познайомитися з новим для нас методом, який називається reload. Ми беремо знову ж таки Customer Data, reload. І сюди ми вже передаємо масив секцій, які ми хочемо перезавантажити. Якби ми хотіли перезавантажити повністю всі секції, ми можемо передавати тільки один айтем зірочкою. І там під капотом воно вже зрозуміє, що нам треба перезавантажити всі секції. Але так робити не варто, і зараз ви здогадаєтесь чому. Давайте замість зірочки ми передамо тільки карт. А другим аргументом нам підказує PHP Storm, що цей аргумент називається Force New Section Timestamp. І тут ми можемо вказати булеве значення true або false. Це потрібно для того, бо наш метод reload, він відправляє AJAX запит, щоб перезавантажити наші секції. І в такому випадку AJAX запит може бути закешований. І щоб точно отримати оновлені секції і відправити новий AJAX запит, нам потрібно тут вказати true. Тепер можемо оновити сторінку. І ми бачимо, що тепер ми отримуємо дані з підписки. Можемо ще раз оновити. І навіть ми не видаляємо цей ключ Match Cache Storage. І таким чином ми вирішили нашу проблему, що ми можемо створити просто підписку на якусь секцію та зробити reload. Але може виникнути така проблема, що вам потрібні будуть релоуди у багатьох місцях. І давайте ми цей reload завернемо у тайм-аут. Після 2 секунд. Повернемося на Storefront
Відкриємо вкладку Network, Fetch XHR, знову оновимо сторінку. І одразу почистимо те, що ми отримали. І бачимо, що через 2 секунди відправляється Ajax Request. В ньому в payload вказано, які секції потрібно перезавантажити. І після цього ми у підписці нашій отримали результат. Але подивіться, що буде, якщо ми той віджит викличемо в багатьох місцях. Оновимо тепер сторінку. І ми бачимо, що ми відправили 6 разів request, тобто 6 разів ми викликали наш віджит, і 6 разів відправляється на бекенд одночасно під час завантаження сторінки нові реквести. Я думаю, ви здогадаєтесь, що для перформансу це не дуже добре. А ось у підписках наш subscribe спрацював ще більше разів, певно, кожного разу чи по 2, чи по 3 рази. І коли в мене, наприклад, був проєкт, де мені в багатьох місцях потрібно було звертатися до кастомер секції, я робив то, по-перше, за допомогою UI-компонентів, бо це єдина змога, як зробити скрипти, які будуть залежні від іншого, але зможуть використовувати його функціонал. І в такому випадку віджити нам не дуже допоможуть. Але певно я про це буду розповідати чи у відео про UI-компоненти, чи взагалі про це буде окреме відео. Але сподіваюся, у вас таких ситуацій не виникне, і у вас будуть більш простіші проекти. Але що я можу тут порадити? По-перше, чи ви викликаєте reload тільки в одному місці, і ви знаєте, коли то потрібно, але знову ж таки це не дуже надійно. Чи просто комбінуєте отримання даних на старті сторінки, коли ваш віджит буде відпрацьовувати, а потім ще підписуєтесь на ту ж саму секцію, і тоді ви з першого разу можете отримати дані, але вони можуть бути порожні, і ви їх отримаєте наступного разу, коли спрацює subscribe. І тоді в такому разі вам reload не знадобиться, і ви зможете з тим працювати. І виглядати це буде наступним чином. Давайте я трохи це перенесу. І, наприклад, у нас буде окремий метод onCardUpdated. І сюди, як аргумент, ми будемо передавати об'єкт карт. І тепер тут ми його одразу викличемо. І тут будемо його передавати як callback. І тепер, коли ми повернемося на Storefront, ми бачимо, що у нас працював метод get, коли ми викликаємо observe, бо зараз нічого в корзині не змінювалося. А якщо ми з корзини видалимо продукт, то тепер спрацює підписка. І кожного разу ми будемо отримувати нашу корзину. І є ще опція, наприклад, скинути повністю всі секції, щоб після перезавантаження сторінки вони знову ж таки оновилися на бекенді. І це робиться за допомогою методу invalidate. І тут, як і у reload, ми передаємо масив секцій. І можемо, наприклад, залишити тут зірочку. Але давайте перенесемо це у тайм-аут, щоб побачити результат виконання. Тепер повернемося на Storefront, відкриємо Tab Application, Manage Cache Storage та оновимо сторінку. І ми бачимо, що відпрацював метод invalidate і повністю видалив нам всі дані з Manage Cache Storage. І тому, коли ми наступного разу оновимо сторінку, вони вже будуть заповнені новими даними. Але так як в нас знову ж таки спрацював тайм-аут, давайте це закоментуємо. Ще раз оновимо. І бачимо, що після завантаження порожній Manage Cache Storage заповняється даними з бекенду. Коли і як це використовувати, це вже на ваш розсуд. Але можу сказати, що зазвичай на практиці я метод invalidate не використовую. А для релоуду роблю так, щоб він спрацьовував тільки один раз під час завантаження сторінки максимум. Тобто вже 2-3 релоуди це недобре. І я маю на увазі функціонал саме вашого проєкту. Тобто, якщо у вендорі цей релоуд може спрацьовувати 1 чи 2 рази, я там вже не можу нічого зробити. Але якщо писати свій власний функціонал, то треба намагатися зробити так, щоб reload саме вами був викликаний максимум 1 раз. Причому не тільки вами, а всією вашою командою. Але знову ж таки, ми тільки що подивилися, що можна обійтись взагалі без релоуду ось отаким от чином.
Тобто спочатку ми отримуємо дані під час завантаження сторінки, але ще й додатково на них підписуємось і передаємо все це в один і той метод, який точно буде спрацьовувати кожного разу. І під час завантаження сторінки, і під час оновлення нашої секції. Що ж, і останній метод, з яким нам потрібно познайомитись, це метод set у Customer Data. Але перед тим, як намагатися його використати, тут слід сказати, що його варто використовувати тільки якщо ви працюєте саме з існуючими секціями. Якщо ви захочете створити новий ключ у вигляді начебто секції, але якщо вона ніяк не була створена на бекенді, то в цьому взагалі немає сенсу, бо, наприклад, після Invalidate затруться всі ключі у Mage Cache Storage, і більше ви ваш запис не побачите. Бо після апдейту сторінки, коли всі секції знову прийдуть з бекенду, то вашого запису там не буде, бо ви намагалися створити неіснуючу секцію. І в цьому випадку скористайтеся просто звичайним підходом запису до Local Storage. Тобто Local Storage, Set Item і загортаєте ваші дані до JSON Stringify. Що ж, а ми розглянемо метод set у Customer Data, коли ми будемо взаємодіяти з існуючою секцією. І цей приклад ми будемо розглядати саме секцію Messages, тобто ті системні повідомлення, які ми бачимо, коли ми, наприклад, додаємо товар до кошику чи видаляємо його, та багато інших. Але системні повідомлення поділяються на два типи. Перші, які приходять з бекенду, коли ми оновлюємо сторінку. Другі – це Ajax повідомлення, які можуть показуватися без перезавантаження сторінки. Тобто, наприклад, ви Ajax додали товар до кошику і одразу ви побачили повідомлення про додавання. Тож давайте спробуємо вивести наші кастомні меседжі. Для цього повернемося в наш HTML темплейт і замінимо div на button. І тут можемо написати show messages. Далі все зайве ми можемо затерти і залишимо тільки цей запис. І тут, наприклад, назвемо зміну section. І тут секція Messages. Викликаємо її. І далі у цій секції ще буде масив Messages. Але як ми бачили, іноді нам в секцію приходить порожній об'єкт, то треба переконатися, що такий ключ Messages зі значенням масиву існує. Якщо ні, то ми просто створюємо порожній масив. І далі ми хочемо застосувати Customer Data, метод set. І тут ми вказуємо секцію, до якої ми будемо перезаписувати значення. І знову ж таки, ми тут будемо вказувати messages. А другим аргументом ми будемо передавати дані. І так як ми передаємо повністю об'єкт секції, то пам'ятаємо, що в ній повинен бути масив messages. То ми створюємо такий ключ messages, відкриваємо масив. Але у випадку, якщо на цей момент там вже були якісь повідомлення, щоб їх не перезатерти, ми знову їх можемо перевикористати за допомогою оператору spread. І далі ми будемо передавати нові об'єкти, тобто кожен об'єкт під окреме повідомлення. І давайте тут застосуємо. По-перше, ми будемо передавати тип повідомлення. І, наприклад, хай буде success. І text. Custom Success Message. Але тут не забуваємо про те, що наші повідомлення повинні бути перекладені. То до define ми додаємо Mage Translate. І до callback аргументів $T. І тепер можемо наш рядок огорнути до $T. І тепер цей об'єкт ми можемо скопіювати і позамінювати на error, warning та notice. Давайте оновимо сторінку. Бачимо нашу кнопку Show Messages. Натискаємо її. Але нічого не сталося, бо, звісно, треба було написати наш функціонал саме на клік. Тож давайте це винесемо в окремий метод. Наприклад, Show Messages. А в init функції ми застосуємо this on, this element. Наш елемент це вже є button, тому на клік ми можемо викликати show messages. Давайте ще раз оновимо сторінку. Натискаємо show messages.
бачимо, що додалась секція Messages. Але ця секція, вона самоочищається. Це зроблено для того, щоб не накопичувати непотрібні повідомлення, бо вони показалися. Як ми бачимо, вони не зникли, коли секція зникла. Але сама секція, вона типу тимчасова. Але звертатися до неї, щоб засетити повідомлення, ви можете у будь-який час. І до речі, зазвичай на проєктах я пишу подібний скрипт просто для тестування того, як виглядають системні повідомлення. Якщо, звісно, ви змінюєте дизайн під них. В принципі, з методом set це все. Але наостанок давайте я додам декілька моментів по Customer Data. Наприклад, коли я показував, що він validate, ми можемо використовувати масив і передавати туди зірочку. Такий самий ефект буде, якщо ви просто передасте порожній масив. Так само працює з релоудом, але перезавантажувати усі секції в релоуді взагалі не бажано. Але про це ми вже поговорили. Другий момент це, що ви можете викликати reload не тільки таким чином, наприклад, тут секція Customer, а ще й за допомогою тригеру. Для цього нам знадобиться jQuery, Document, Trigger, Customer Data Reload. І другим аргументом ми передаємо масив секціям, які треба перезавантажити. Так само ми можемо підписатися на цей тригер, якщо ми не хочемо отримувати дані з перезавантаженої секції, а хочемо просто дізнатися, чи була перезавантажена секція якась, чи ні. І для цього ми можемо використати Document, On, знову ж таки Customer Data Reload, такий самий event, який ми тригеримо. І як callback функція нам приходить event та масив секцій, які були перезавантажені. І давайте їх законсолимо. Але тут варто їх поміняти місцями, бо ми тригеримо, а потім підписуємось, то звісно ми нічого не побачимо. Тепер давайте оновимо сторінку. І бачимо, що секція Customer була перезавантажена. Також ця підписка, тобто On Customer Data Reload, повинна спрацювати, якщо ми таким чином спробуємо перезавантажити секцію. Тобто за допомогою Customer Data Reload. Оновлюємо сторінку і бачимо такий самий результат. Але не зовсім такий самий, бо в Customer Reload нам приходить тепер масив з перезавантаженими секціями, навіть якщо вона була одна. А за допомогою тригеру в секцію нам приходить вже рядок, якщо там була одна секція. Давайте спробуємо ще подивитися, що буде, якщо ми передамо тут декілька секцій, наприклад, Customer та Card. Оновимо сторінку. Цікаво, бо тут, наприклад, приходить знову ж таки рядок і просто через кому поділені ті секції, які були перезавантажені. Насправді, на практиці ці тригери не використовуються, не підписка, не сам тригер. Бо навіщо, якщо ми можемо скористатися напряму Customer Data без жодних абстракцій і використати там методи get та subscribe. Та і в принципі по даним користувача це все. Що ж, знову привіт. Для вас пройшла 1 секунда, а в реальному житті пройшло десь приблизно 3 тижні. Можливо б не прийшлось записувати цю вставку, але очевидно, що ви побачите зміни на моєму екрані. І тому я трохи вирішив вас підготувати до цього. Але не хвилюйтеся, ми продовжимо з того, з чого ми зупинилися, закріплюючи той матеріал, який ми пройшли до того. І в певних випадках ми будемо повертатися навіть до прикладів, які ми розглядали до цього. До цього ми розглянули, як отримати дані користувачів, і що вони знаходяться у Local Storage. Але іноді нам доводиться працювати також з куками, тож давайте якраз їх і розглянемо. Як і на jQuery віджити, і на дефолтний функціонал у JS, Magenta має свої обгортки. І куки також не є виключенням, тому щоб з ними працювати у ваших скриптах, до Define нам треба додати Mage Cookies. Давайте їх пропишемо. Ось таким чином. До callback ми ніякі аргументи передавати не будемо, тож зараз я покажу, як щось отримати з кук. І давайте для початку в браузері подивимося, що ми можемо отримати з кук. Переходимо до Application, Cookies, обираємо наш домен
І тут бачимо певні записи. І я пропоную погратися саме з записом FormK, бо у певних задачах вам він знадобиться, щоб для форми, яку ви будете динамічно генерувати та підставляти у дом дерева, ви б могли отримати актуальний FormK. Бо без нього, коли ви будете відправляти форму, з бекенду ви отримаєте помилку. Тож приклад буде зовсім простим. Переходимо до нашого віджиту. Тут я використаю літерали, FormK, і пограюся з форматуванням. То нам потрібно застосувати знак долару, Mage, Cookies, і тут методи get. І сюди ми вводимо той ключ, який ми хочемо отримати, тобто FormK. А для форматування у console.log ми застосуємо таку штуку, як color red. І другим аргументом форматування почнеться тільки з того моменту, де прописаний ось цей символ. Відсоток C. Давайте оновимо сторінку. І дійсно бачимо наш ключ, який ми отримали. Аналогічно до cook ми можемо записати якесь своє значення. Давайте це скопіюємо. Тільки замість методу get нам потрібен метод set. У якості name, наприклад, хай буде custom_k. У якості значення буде custom value. І опшени ми будемо передавати порожні. І тепер можемо наш console.log здублювати. І тут замінити name з FormK на custom_k. Давайте також оновимо сторінку. І бачимо, що ми дійсно отримуємо значення FormK, та тільки тут не FormK, а у console.log можемо прописати типу custom_k. Так, і ось тепер все працює правильно. З куками, в принципі, немає нічого складного, але я хочу повернутися, чому саме потрібно використовувати такі обгортки, як Mage Cookies, наприклад. Якщо ми перейдемо до цього скрипту, ми бачимо, що під капотом тут є залежність ще від JS Cookie Cookie Wrapper. Можемо відкрити його. І тут бачимо ще скрипт JS Cookie. Але насправді Cookie Wrapper JS та JS Cookie з'явилися тільки в останній версії JS. До цього використовувалися jQuery Cookie. І багато хто не використовував цю обгортку Mage Cookies і писав напряму ось таку залежність jQuery. Cookie. А потім в новій версії прибрали цей скрипт, бо більше він там не знаходився по такому шляху. І вочевидь, після оновлення на стороні фронту отримали багато помилок. Тож, якби використовували одразу Mage Cookies, такої проблеми б не було, бо ви використовуєте залежність, яка використовується багато де, і прописана вона спеціально під Magento. І тоді вам не треба задаватися питанням, що насправді під капотом використовується. І ви не будете мати сюрпризів під час оновлення Magento. І, до речі, те, про що я казав, можна подивитися в GitHub Magento. Тут ми перейдемо до lib, web. Бачимо, що з'явилися ці дві папки JS Cookie та JS Storage. Тобто зі сториджем також вже по-іншому треба працювати, можливо. Відкриваємо папку Mage. І тут знаходимо скрипт Cookies. І ось бачимо зараз, що JS Cookie, Cookie Wrapper використовується як залежність. Але якщо ми перемкнемо нашу гілку з 2.4, наприклад, на 2.3, то ми побачимо, що до цього використовується jQuery Cookie. Якраз про те, що я і казав. Тож тут ще раз наголошую, що краще використовувати те, що дає саме Magento, не дивлячись на те, що вона наслідує щось інше, бо навіщо вам винаходити велосипед, якщо все вже зроблено до вас. Тож якщо є якісь скрипти, утиліти, віджити саме з namespace Mage, або у назві пов'язано з Mage, використовуйте саме її. І насправді про куки тут більше нічого розповідати, тож на цьому все. Зараз ми розглянемо приклад, як відправляти звичайну форму за допомогою AJAX-запиту, і при цьому ми будемо застосовувати практики Magento і ще раз повторимо деякі моменти, які ми побачили до того. Тепер ж ніж щось писати у коді, давайте я познайомлю вас зі Swagger. Йдемо до браузеру, копіюємо наш домен, вставляємо його у новому табі і дописуємо Swagger.
Тут ми можемо побачити API endpoinти з кожного модуля, які наразі є у Magento. І вони нам ще будуть підказувати, яким чином ми можемо отримати дані з цього endpoint. Наприклад, якщо ми розгорнемо Directory Country Information, ми побачимо, що тут є два endpoinти, і отримати дані ми можемо за допомогою методу get. Якщо ми розгорнемо, наприклад, Customer Account, то тут побачимо, що методів може бути більше. Post, get, put. І тут не вистачає прикладу тільки з методом delete. Але давайте зупинимось на першому прикладі Directory Countries. Розгорнемо його. І тут ми бачимо опис, що ми можемо отримати якісь дані по країні або по регіону за допомогою поля Country It. Гортаємо донизу. Тут ми бачимо, що Response Content Type у нас Application.json. Це треба запам'ятати на той момент, коли ми будемо створювати AJAX запит. І тут ми бачимо приклади того, яка відповідь нам повернеться. У випадку, коли успішно знайде країну, і ми отримуємо певні дані по ній. Або у випадку, якщо щось піде не так. І тут, наприклад, буде якийсь меседж, який ми зможемо вивести, наприклад, за допомогою системних повідомлень. Давайте затестимо, наприклад, з Україною. Введемо сюди дві букви UA, натиснемо Execute. Тут ми бачимо request URL, на який ми відправили наш запит. І бачимо response. І при цьому як запит в нас був успішний. І тут ми бачимо, що, наприклад, по ID-шнику UA ми можемо отримати повну назву країни англійською. І тут ми бачимо Ukraine. Окей, ця інформація нам знадобиться. Тож тепер давайте повернемося до форми. І трохи підправимо під нашу задачу, а задача буде полягати в тому, щоб мати тільки один інпут, де ми будемо вводити ID країни і, наприклад, захочемо отримати повну її назву. Так як це буде плюс-мінус практична задача, то давайте її виконувати так, наче ми хочемо запушити її до продакшену. Тож тепер ми не будемо хардкодити рядки, а будемо правильно з ескейперами застосовувати методи Translate. Тож для цього нам потрібні зміни. Беремо escaper. І пишемо лейбл, що нам потрібно зробити цим філдом. ID інпуту ми змінимо на country it. І щоб потім серіалізувати дані з форми, нам знадобиться, окрім ID-шнику, ще й name. І можемо назвати його так само. Зверніть увагу, що будь-яка форма обов'язково повинна бути з валідацією, якщо ми маємо якісь обов'язкові поля, то для поля ми вказуємо data validate і тут якесь правило, наприклад, require true. І до самої форми ми викликаємо ще віджит валідації. І давайте ще кастомеру підкажемо, в якому форматі треба передавати country it. І хай це буде placeholder, escaper, escape HTML-атор. І хай буде, наприклад, UA. І скопіюємо ще цей рядок. І замість submit ми напишемо щось типу get country. Давайте подивимось на нашу розмітку. Наче все виглядає як треба. І валідація, по ідеї, вже повинна працювати. Так. Що ж, далі ми, окрім валідації, ще будемо викликати кастомний віджит. То, в принципі, з HTML розміткою ми закінчили. І давайте перейдемо до віджиту. І тут ми будемо все розбивати на окремі методи, бо тепер ми вже знайомі з міксинами. Розуміємо, що чим коротший метод і чим їх більше, тим зручніше буде на довгостроковій дистанції з тим працювати. Тож першим методом ми створимо метод add-event-listeners. І так як ми викликали цей віджит одразу на форму, то саму форму ми отримуємо this element. А щоб застосувати якісь event-лісенери, ми використаємо приватний метод on. Тож, this on. Передаємо елемент this element. І сам event у нас буде submit. І тут щось буде на кшталт on submit. І щоб не загубити контекст this поточного віджиту, ми використовуємо binding. Тепер копіюємо назву цього методу і також його створюємо. І тут нам в callback ще буде проходити аргумент event. І одразу ми хочемо запревентити відправку нашої форми, тож використовуємо event prevent default. І наступним методом буде this send AJAX.
Давайте його також використаємо. І тут зараз залишимо тільки console.log. Давайте перевіримо, що це працює. Натискаємо. Бачимо, що send.ajax нас відпрацьовує, хоча в нас форма невалідна. Тож давайте тут щось зробимо, щоб в нас не доходило до цього моменту, де викликається метод send.ajax. І для цього ми в залежності передамо validation. І тут напишемо умову. This element validation. Але тут зверніть увагу, що ми робимо зворотню умову, тобто, якщо в нас невалідна форма. В цьому випадку ми виконемо якусь помилку. І щоб написати якийсь текст, давайте для цього ще в залежності передамо Mage Translate. І тут нам вже знадобиться аргумент у callback функції. Повертаємо jQuery і використовуємо callback аргумент $10 для перекладу. І напишемо, наприклад, form isn't valid. Давайте тепер потестимо, як це працює. Натискаємо Get Country, ми бачимо помилку, а console.log вже не відпрацьовує. Тобто до цього моменту не доходить, бо скрипт зупиняє свою роботу саме на цьому моменті. Тепер нам необхідно підготувати Ajax, тож, як завжди, ми створюємо $Ajax і якісь опції сюди ми будемо передавати. Але за замовчуванням Ajax відправляє дані не у JSON, тож окрім URL-адреси нам треба буде ще вказати, що ми хочемо відправити та отримати дані у JSON. Тож, тут у нас буде якийсь URL, content type в нас буде application JSON, який ми бачили, і data type ми очікуємо також у JSON форматі. Тобто data type на data. І тут зверніть увагу, що якщо потім вам знадобиться написати якийсь міксин, то навіть якщо ви звернетеся до цього методу і захочете використати з Supper, але влізти сюди всередину, наприклад, самого Ajax, щоб якось його змінити, чи прив'язатися до callback функції, то краще цей Ajax одразу з цього методу і повернути. І тут нам знадобляться callback before, send, і ми створимо метод this before Ajax bind this, для того, щоб в нас була можливість щось зробити ще перед відправкою Ajax. І тут ми будемо, наприклад, показувати loader, а показати його можна за допомогою тригеру на body process start. Тільки я тут завтикав, треба before Ajax в якості нейму методу використати. І те саме ми можемо зробити на complete і after Ajax. Давайте здублюємо цей метод. І тільки тут ми пропишемо не process start, а process stop. Також нам потрібні колбеки success та error. Давайте їх також створимо. On Ajax error. І тут буде on Ajax success. Давайте скопіюємо цей метод. І в callback як аргумент нам буде приходити тут response. І це саме буде для success. Тепер давайте повернемося до URL, який нам потрібно згенерувати. Давайте знову підемо до Swagger і скопіюємо цей request URL, щоб розуміти, що нам потрібно тут отримати. По-перше, в нас буде домен, потім нам потрібно сюди відправити дані, і код нам потрібно витягнути вже з інпуту. То щоб згенерувати домен, ми пам'ятаємо, що в нас є утиліта match.url. Давайте її сюди додамо. І тут ми будемо використовувати URL builder, build. Тепер нам потрібно скопіювати це. І у якості коду нам потрібен якийсь country id, який ми витягнемо з інпуту. Давайте для цього створимо окремий метод get country id.
і передамо його сюди. А отримати його ми можемо за допомогою return this element, serialize array. Тут ми отримуємо у якості масиву всі філди, які є у формі, і серед них ми можемо пошукати, якщо field і його name дорівнює country id, то повернемо його value. А name country id, як ми пам'ятаємо, ми використали ось тут для інпуту. Name country id. Так, повертаємо знову до нашого віджету. Тут ми мали, в принципі, все отримати правильно. Давайте тепер цей рядок приберемо. І нам треба якось ще обробити error та success. Я пропоную виводити у цьому випадку якісь системні повідомлення. Тож давайте для цього нам знадобиться ще customer data, і ми її додамо до наших залежностей. Magento, customer, JS, customer data. І так як ми будемо і на error, і на success виводити якесь повідомлення, пропоную також створити окремий метод для цього. Назвемо його, наприклад, showMessage. І тут ми очікуємо, що буде якийсь текст у якості рядку та type повідомлення. Тобто error, success, і є ще нейтральні повідомлення типу warning. То давайте за замовченням в нас буде error. І тут ми отримуємо секцію. На випадок, якщо її немає, можемо застрахуватися і зробити об'єкт. І тут не забуваємо, що ми отримуємо observable, тому його треба викликати, щоб отримати значення. І далі в нас будуть меседжі, які ми отримуємо секції. Якщо їх там також нема, ми підстраховуємося і робимо пустий масив. І тепер ми хочемо в цю секцію засетити нові дані. В цьому об'єкті повинен бути ключ messages. І це буде масив. І цей масив ми будемо розширювати існуючими повідомленнями, якщо вони є. І далі створюємо нове повідомлення, де будемо передавати якраз і текст, і type. Але давайте на випадок, якщо в нас текст, наприклад, забули передати, то ми нічого далі не будемо робити, щоб не було зайвих дій. І давайте подивимося, що в нас є в методах AjaxError та AjaxAccess, і що нам конкретно приходить до респонсу. І розпочнемо ми з ерорів. Оновимо сторінку. Ще раз перевіримо, що валідація в нас працює, тобто скрипт далі не відпрацьовує. І напишемо, наприклад, тут якийсь тест. Тут ми бачимо, що повернувся нам якийсь об'єкт, response.json, і в ньому ми бачимо message the country is not available. Окей, давайте це повідомлення якраз і виведемо. І тут ми беремо наш response, використовуємо наш метод showMessage, і в нашому респонсі є response JSON, і в ньому ключ message. І на випадок, якщо в цьому об'єкті нема меседжу, або ніякого тексту в ньому нема, можемо написати якесь альтернативне повідомлення, типу «Упс, щось пішло не так». І другим аргументом type ми можемо не передавати, бо за замовчуванням ми і так поставили error. І те ж саме ми можемо зробити для AjaxAccess, але для цього нам треба перевірити, що в нас приходить до респонсу. Давайте введемо, наприклад, UA. І тут бачимо, що нам повертається об'єкт. І повна назва країни ми можемо отримати її з ключа full name English. І давайте щось напишемо, типу хай буде glory to. І так як нам потрібен рядок транслейту, ми цей рядок загорнемо до функції $t і зробимо replace %1 до response full name English.
І ще, як ми бачимо, у разі вдалого отримання даних, в нас все ще залишається цей код у інпуті, тож було б добре його почистити. Тож давайте зробимо щось типу this element, find, input, text і value ми поставимо пустий рядок. Видаляємо цей console log, оновлюємо сторінку, ще раз вводимо тест, бачимо повідомлення The country is not available, вводимо UA і бачимо повідомлення Glory to Ukraine, але у якості ерору. Тож ми тут забули у show message вказати type, і тут нам потрібен type success. Тут ще можемо знак оклику поставити. Давайте ще раз затестимо. Yay. І тепер в нас все добре. І останнє, що варто показати, це коли ми відправляємо Ajax, створювати його не таким чином, а знову таки мати обгортки, які є у Magento. Тож ми можемо використати утиліту Mage Storage. І додати його до callback. І тут ми будемо повертати вже storage, у якого є методи якраз get, put, post та delete. В даному випадку нам потрібен get. І першим аргументом, як ми бачимо, приймається URL. Всі інші аргументи нам, в принципі, перебивати не треба, бо на відміну від звичайного Ajax, storage вже відправляє у форматі JSON та відповідно отримує дані також. Вставляємо рядок сюди. І так як ми тут callback функції передавали у якості аргументів до об'єкту, то тут треба зробити трохи по-іншому. Сам before Ajax ми можемо викликати перед відправкою Ajax. Error в нас буде спрацьовувати на callback метод fail. Success в нас буде спрацьовувати на callback done. І AfterAjax у нас буде спрацьовувати на always. І оце тепер ми можемо повністю прибрати і ось таким чином використовувати. Щоб подивитися, як працювати з іншими методами, наприклад, post, put та delete, ви можете перейти до Mage Storage і подивитися, які аргументи приймають ці методи. В принципі, розібратися тут не складно. Як ми бачимо, кожен з цих методів знову ж таки повертає вам той самий Ajax. І для міксинів це зручно, і для роботи це також зручно. І тому раджу вам робити те саме. Коли ви використовуєте Storage чи Ajax, завжди його повертаєте. І, в принципі, на цьому все. Давайте перевіримо, що це працює і в такому записі. Напишемо, наприклад, якийсь тест. Отримуємо повідомлення, яке очікуємо. Пишемо UA. І бачимо повідомлення Glory to Ukraine. Супер! В принципі, тут ми застосували багато чого. Можливо, цей кусок вам доведеться передивитися ще раз, бо тут застосовано багато практик, які ми розглянули до того, щось ви отримали нове. І у перспективі вам доведеться подружитися зі Swagger, бо деякі задачі вам доведеться виконувати, саме звертаючись до якихось ендпоінтів, а які дані відправити та які дані отримати, ви зможете подивитися та потестити одразу у Swagger. В принципі, на цьому все. Рухаємося далі. Що ж, наступною темою ми будемо розглядати момент, як застосувати скрипти для HTML-розмітки, яка була динамічно підставлена в сторінку. Тобто це відбулося не під час завантаження сторінки, а по якійсь дії. Наприклад, ми щось Ajax завантажили, наприклад, HTML-розмітку, вставили її до DOM дерева, і після того нам треба застосувати щось, щоб наші скрипти запрацювали для атрибутів DataMage.init та XMagenta.init. То щоб трохи нагадати про ініціалізацію та подивитися під капот, хочу зупинитися саме на цьому. Тут я накидав пару прикладів, коли ми, наприклад, на div-елемент застосовуємо атрибут DataMage.init. В нього у JSON форматі ми передаємо ті скрипти та конфіги, які ми хочемо ініціалізувати на поточний елемент. І також в нас є окремий тег-скрипт з типом text XMagenta.init, який робить приблизно те ж саме. Але з нюансів є те, що ми можемо ініціалізувати якийсь скрипт по селектору, який ми засетимо на елемент, або ми можемо вказати зірочку і просто викликати цей скрипт навіть без елементу. Що ж, давайте ще раз подивимось, як це відбувається на сторфронті.
Давайте для початку вимкну JavaScript для браузеру, оновлю сторінку, знайду наші елементи. І ось ми бачимо наш div з data-main-init, і нижче бачимо text-script, text-x magento init, де ми передаємо наш JSON. Але якщо я поверну JavaScript і оновлю сторінку, тут ми побачимо тільки div без data-main-init атрибуту. І тегу script ми взагалі не побачимо з атрибутом type text-x magento init. Тож ми розуміємо, що щось відбулося, скрипти та теги видалились, але при цьому скрипти були ініціалізовані. Що ж, давайте трохи подивимось під капот, як це відбувається. Для цього ми знову підемо до нашого улюбленого модуля. Це модуль теми. Frontend, require.js config. І тут директива map нам наразі не потрібна. Ми хочемо подивитися до масиву deps. І як ми пам'ятаємо, масив deps викликає будь-які скрипти на будь-якій сторінці, де буде спрацьовувати require.js config файл у випадку, якщо цей модуль увімкнений. І серед цих трьох скриптів нас цікавить саме Mage Bootstrap. І ось нам шторм підказує, що він знаходиться по шляху lib web Mage Bootstrap. Саме по цьому шляху ви знайдете цей скрипт. І тут ми бачимо, що в кінці викликається це timeout з callback методом Mage Apply. Сама утиліта Mage, вона належить до Mage Apply Main скрипту, який ми маємо у define. Тож давайте подивимось, Bootstrap ми знайдемо в нашій папці lib web Mage, Bootstrap. І у тій самій папці нам потрібна директорія apply. І тут скрипт main. Відкриваємо main.js. І тут ми бачимо щось знайоме, що data-атрибут, data-main-init використовується як селектор для зміни node-selector. І тут додаються прямі дужки, щоб знайти цей селектор. І так як у нас у setTimeout викликається саме метод apply, нам треба його знайти. Тобто init нам зараз не підходить. getData також. Ми бачимо, що повертається об'єкт, і тут є метод apply. І навіть є example, тобто приклад, як користуватися ініціалізацією. І тут ми бачимо, що збираються ноди, тобто знаходяться усі елементи, які співпадають з селектором, який є у зміні node-selector. Далі це все збирається до масиву. Не дивуйтеся, бо Magento вже застара. Перша версія входила десь у 2015 році. Не всі фічі JavaScript працювали кросбраузерно, тому багато де у Magento ви знайдете приклади використання андерскору, який в собі має додаткові методи, яких колись не було у JavaScript нативно. А деяких і досі нема, тож використовується чи андерскор, чи лодаж. До андерскору ми ще повернемось, а лодаж у Magento взагалі не використовується. Далі ми бачимо, що відбувається ітерація і проходить вона через функцію getData. Ось вона. І тут збирається дата для елементу. І парситься той JSON, який ми передаємо у data-main-init. І повертається сам елемент. І при цьому видаляється сам атрибут data-main-init. Цим зрозуміло. Дивимось далі. І наш масив з елементами, які використовують data-main-init, поєднується з якимись віртуальними елементами, які повертаються зі скрипту process-scripts. Давайте погортаємо доверху і бачимо, що process-scripts – це callback на скрипт scripts. І знаходиться він в тій самій папці. Відкриваємо його і бачимо, в принципі, приблизно те саме, але для вже тегів script з типом text-x magento init. Гортаємо донизу. І знаходимо, яку функцію нам повертає саме цей скрипт. Тут знову ж таки бачимо приклади використання вже script x magento init. І нам повертається функція, яка таким самим чином збирає нам селектори, але вже по script x magento init. Відбувається плюс-мінус те саме з getNodeData. Давайте знайдемо. Береться текст цього скрипту і потім парситься як JSON, і при цьому сама нода видаляється з DOM дерева. І тут ще задіюється метод processElems. Давайте подивимося, що там.
І тут ми бачимо, якщо в нас селектор зірочка, то використовується метод ще addVirtual, який додає у локальний масив virtuals, створений ось тут, дані по викликаним компонентам, але елемент false. А далі використовується щось складніше вже setData, певно, там дає елементи, плюс використовуються міксини, та глибоко занурюватися нам не треба. Повертаємось до main.js. І, в принципі, тут плюс-мінус те саме, може трохи складніше. І тут бачимо, що рекваряться якісь скрипти, включено з міксинами, і там далі якоюсь магією все це працює. Тож з усього цього нам потрібно було лише запам'ятати, що є якась утиліта mage main, і в неї є метод apply, при виклику якого на сторінці повністю збираються всі дані по елементам з атрибутом data mage init, чи по тегам скрипт з атрибутом type text x magento init. І всі ці скрипти викликаються. І вже з цією інформацією ми можемо рухатися далі знову ж таки до чогось практичнішого і розглядати, де саме ці знання ми можемо застосувати. Що ж, рухаючись далі, хочу показати вам приклад того, як підгружати HTML розмітку динамічно. І розглянемо ми це плюс-мінус на реальному прикладі, але дуже спрощеному. Це Infinity Scroll на сторінці категорії. Як ми бачимо, в нас звичайна сторінка категорії, гортаємо донизу і ми бачимо пагінацію. Натискаємо на іншу сторінку, бачимо, що до URL додається параметр P зі значенням 2, тобто page 2 і так далі. І коли роблять load more, тобто завантажити більше, зазвичай просто стилями ховають цю звичайну пагінацію, прив'язуються до класів, які тут є, визначають, яка сторінка наразі, і яку наступну ми можемо завантажити. Ну і звісно, все це обробляється Ajax, але так глибоко ми занурюватися не будемо. Тож давайте повернемося на першу сторінку. Як бачимо, у першої сторінки немає get параметру, то ми будемо гратися тільки з отриманням продуктів з другої сторінки, знаходячись на першій. Я вже підготував, щоб саме на сторінці категорії каталог Category View XML у нас грузився темплейт loadMore після гріду самих продуктів. І в темплейті я просто викликаю скрипт JSLoadMore, з яким ми будемо працювати. То тут нічого складного. І вдалі в нас залишається тільки наша JS. І розпочнемо ми з того, що додамо кнопку loadMore. Тож давайте створимо для цього окремий метод. І тут в опшенах я хочу зробити окремий селектор, бо буду його використовувати згодом. І як текст ми зазначимо loadMore, і для цього використаємо переклад. А на клік ми будемо викликати якийсь метод. Наприклад, getProducts. І давайте цей метод також створимо. Давайте перевіримо, що це працює. Оновимо сторінку. У нас з'явилася кнопка loadMore. Тицькаємо і дійсно отримуємо getProducts. Окей, далі ми будемо відправляти Ajax запит. Тож в минулих прикладах я показував, що ми можемо просто використовувати Ajax, а можемо використати утиліту MageStorage, яка під капотом має вже певний функціонал. Тож додаємо його до define. І тут нам знадобиться метод get.
Як ми пам'ятаємо, коли ми створюємо такі методи, краще цей Ajax повертати. У якості URL ми будемо передавати тільки те, що у нас буде після слешу, тобто на другій сторінці, після домену, у нас є тільки woman, tops woman, page 2. Отримати це можна за допомогою window, location, passName. І ось тут ми бачимо woman, top woman. Аргумент 2 ми будемо передавати вручну. Бо якщо ускладнювати наш віджит, то там динамічну сторінку ми будемо вже підставляти. Вона не завжди буде статична. І те, що я певно не показав в минулих прикладах, якщо ми перейдемо до StorageGet методу, ми бачимо, що ми передаємо URL рядок, але під капотом він білдиться за допомогою утиліти MageURL, URL Builder і метод build. Тобто нам не потрібно передавати повний домен, і коли ми розглядали як запити, я певно забув про це згадати. Тож у цьому випадку нам знадобиться використаємо літерали, window, location, passName, slash, і тут вкажемо сторінку. І ще нам знадобляться колбеки. То, по-перше, в нас буде before Ajax, потім на fail у нас буде this on Ajax error. На done у нас буде on Ajax success. І always у нас буде after Ajax. Так, тепер ми створимо у before Ajax, точніше викличемо тригер process start, щоб в нас відображався лоудер. І це саме ми зробимо для after Ajax, але process stop, щоб сховати наш лоудер. Тепер для методу onAjaxError з респонсом ми виконаємо просто якусь помилку. І про всяк випадок покажемо статус помилки, щоб було зрозуміліше, що сталося. І на Ajax Access у нас також буде response. І цей response це і буде HTML розмітка тієї сторінки, яку ми хочемо завантажити. Можемо в цьому переконатися. І давайте подивимось. Так, повернемося на першу сторінку. Натиснемо Load More. І бачимо, що в нас завантажився HTML. Тепер з цієї розмітки нам треба отримати продукти, які є у поточному селекторі Products Wrapper, Product Items. І щоб отримати цю розмітку як HTML дерево, нам достатньо огорнути просто у jQuery об'єкт. Тож давайте створимо зміну. Створимо окрему зміну під наші айтеми. Тут нам знадобиться селектор, який ми вже маємо. This options selectors list. І тут ми хочемо знайти product item, тобто картку кожного продукта. І тепер скопіюємо ще раз цей селектор, щоб наразі вже до існуючого листу додати ці айтеми. І давайте перед тим ще застосуємо CSS для нього. Щоб ми могли відрізняти ті продукти, які ми додаємо. Так, окей, натискаємо Load More. І бачимо, що продукти дійсно додаються. Супер. Але не все так добре, як здається, бо, як ми бачимо, у нас кнопка Add to Cart, вона не активна, ми не можемо на неї натиснути. І у порівнянні з існуючими продуктами ми бачимо, що в нас нема свочів, тобто ми не можемо обрати розмір, колір, і динамічне зображення в нас також не працює. Тож давайте подивимось на те, що ми додали. Розгорнемо розмітку.
І тут бачимо деякі теги скриптів з X, Magento і Need. І саме вони якраз і стосуються swatches, тобто кольору та розмірів. І тут ще додатковий скрипт на форматування ціни. То, як ми пам'ятаємо, у нас є така утиліта, яка називається Mage Apply Main. І якщо ми після цього застосуємо main apply з минулого прикладу, то у нас, по ідеї, все повинно запрацювати. Натискаємо знову Load More. І бачимо, що тепер свочі в нас працюють. Супер. Повертаємося знову до скрипту. І хочу вам показати ще один такий файлик, який називається libweb. Знаходиться у папці Mage. Гортаємо донизу. І це Mage.js. Гортаємо до самого низу. І бачимо, що на документ і шукається selector body, і він слухає event content updated. І якщо щось тригерить цей event, виконується якраз цей метод apply у утиліті main. Тож, в принципі, ми можемо скористатися цим, щоб спростити наш код, тому залежностей ми прибираємо main, він нам вже не потрібен. І замість цього на body ми тригеримо цей event content updated. Оновлюємо сторінку, натискаємо Load More і бачимо, що свочі все ще працюють. Тобто така заміна без зайвої залежності в define спрацювала добре, і тим самим ми трохи спростили наш код. Але далі ми бачимо, що, наприклад, свочі в нас запрацювали, але кнопка Add to Cart все ще не активна. І з цією проблемою я вже не один раз стикався, і вона полягає в тому, що widget Add to Cart, тобто каталог Add to Cart, він викликається не на кожний елемент у гріді продуктів, а він винесений за for each і викликається окремо. Тому, коли ви динамічно берете HTML саме елементів, вставляєте у поточний грід, то в цьому разі Content Updated чи Mage Apply не спрацює, бо ви не підтягнули динамічно той HTML тег, скрипт X, Magento і Need, там, де викликається саме каталог Add to Cart. І щоб виправити цю проблему, я колись створив pull request до репозиторію Magento. І він вже був змержений, де я розписував цю проблему. І ось ми бачимо на скриптах, що в нас є for each, де ми шукали якраз product item і витягали ці ліжки, щоб підставити їх до нашого поточного гріду. А оцей скрипт, де викликається каталог Add to Cart, він винесений за межі цього циклу. І як приклад, я тут зазначив, що ми можемо вручну на ті елементи, які ми додали до нашого листу, викликати каталог Add to Cart. І це дійсно спрацює. Давайте спробуємо. Додаємо до залежностей каталог Add to Cart. І так як це jQuery widget, нам у callback аргументи нічого не потрібно додавати. Але тут зробимо таку додаткову штуку. Типу need apply selector. І до dynamic items ми додамо цей клас. І після того, як в нас відбувся append, ми можемо пошукати ці айтеми по селектору. Щоб не ініціалізувати цей скрипт на усі селектори, де він вже працює, щоб не виникло зайвих проблем. І сюди ми викликаємо наш віджит каталог Add to Cart. І після цього ми можемо, в принципі, видалити той клас. Давайте тепер оновимо сторінку. Натиснемо Load More.
І бачимо, що тепер EtoCard кнопка в нас працює, тобто вона активна. Але як я розписував у pull request, що передавати у цей скрипт product SKU немає сенсу, бо самою зміною product за межами циклу не існує, то цей нічого не буде повертати. І насправді product SKU береться з атрибуту data product SKU вже у межах циклу. І саме звідти ці дані потрапляють у потрібний скрипт. Тож сенсу використовувати ось таким чином я не побачив. І запропонував всередині циклу вже на саму форму EtoCard Form викликати наш скрипт каталог EtoCard під кожну ліжку, тобто під кожний айтем, за допомогою data match init. І в такому разі, так як ми у самій ліжці вже маємо цей скрипт, то коли ми його динамічно підставимо у наш новий грід і застосуємо тригер Content Updated, в нас буде працювати і кнопка EtoCard включно зі свочами. Не дивлячись на те, що цей PR прийняли у червні 22-го, у останніх релізах Magento я ще не побачив цих змін, але думаю, рано чи пізно вони з'являться. Тож саме з цього розділу ми запам'ятали, що в нас є тригер Content Updated, який дозволяє нам викликати під капотом Mage Apply функцію, що в свою чергу ініціалізує всі скрипти для динамічно підставленого HTML і знаходить там data match init атрибуту кожного елементу, або теги скрипт з атрибутом type text x Magento init. Що ж, jQuery – це не єдина бібліотека, яка є у Magento. І далі я хотів би вас познайомити з бібліотекою Underscore. Раніше вона була більш популярна, бо пропонувала розробникам більшість функцій, яких не було у JavaScript. З новітніми стандартами ECMAScript багато функцій вже підтримуються нативно, причому кросбраузерно, але не завжди так було. І слід пам'ятати, що Underscore – це стара бібліотека. Давайте підемо на сайт Underscore. І тут ми можемо побачити такі функції, як map, reduce, find, filter, every, sum. Такі методи вже використовуються у JavaScript. Але саме зараз певні методи все ще можуть вам знадобитися у роботі. Tож можете подивитися на весь цей список методів, які є у цій бібліотеці. І по назві, в принципі, ви зможете здогадатися, навіщо ці методи потрібні. Але я не сказав би, що у роботі я дуже часто використовую якісь методи з Underscore, але іноді такі випадки трапляються. Все, що нас наразі буде цікавити з Underscore, це шаблонізатор. Бо Underscore – це утиліта не тільки з набором методів, а ще й непоганий шаблонізатор, якщо вам треба відрендерити якісь дані, де не буде взаємодії юзера і вам не доведеться писати зайву логіку на JavaScript. Тож, якщо ви зайшли на сайт Underscore, можете знайти тут в утилітах темплейт і подивитися приклади використання. Але зараз ми це розберемо. Закриваємо сайт та повертаємось до PHP Storm. І в чому полягає ідея? Наприклад, ми Ajax отримали якісь дані у JSON, і вони прості. Вам не треба нічого робити на клік, вам не треба відправляти форму, вам не треба валідувати щось. Наприклад, це буде список продуктів, є зображення, посилання на продукт та його назва. Але перед тим, як робити складний приклад, ми розглянемо щось простіше. Тож, якби нам доводило щось додавати до DOM дерева без логіки, ми б використовували щось на кшталт thisElement, HTML, і сюди б писали якусь логіку. Давайте щось напишемо, типу h1, закриємо його, і тут у нас буде якийсь title. І для цього ми додамо Mage Translate до define. Оновимо сторінку, бачимо наш тайтл. Якщо повернутися до коду і уявити, що нам потрібна буде велика розмітка, то писати її так не дуже зручно. Тому я і пропоную ознайомитися з Underscore. Давайте його також додамо до залежностей. І в callback функції ми вкажемо нижнє підкреслення як аргумент. Тепер нам тут доведеться створити зміну, назвемо її template. Використаємо Underscore, тобто нижнє підкреслення, щоб звернутися до Underscore та його методів.
Так як це об'єкт з набором методів, ми ставимо крапку, і нам тут потрібен метод template. Викликаємо його, і сюди ми будемо передавати розмітку. Тож давайте скопіюємо те, що ми зробили з тайтлом. Це закриємо, і тепер темплейт ми передамо до HTML. Давайте знову оновимо сторінку, і бачимо, що нічого не змінилося. Але тепер у нас є змога використовувати зміни всередині розмітку, тобто використовувати цей рядок вже як шаблонізатор. Для цього нам треба ще раз викликати функцію всередині методу template, і ми можемо сюди передавати аргументи. І давайте, наприклад, назвемо цю зміну title, скопіюємо сюди, а сюди ми будемо передавати вже у форматі андерскору. Оновимо сторінку. Знову бачимо, що нічого не змінилося, тобто все працює. І тут ми можемо побачити таку саму проблему, як була і з jQuery. Навіть якщо underscore працює швидше, то писати всю розмітку як рядок всередині JavaScript файлу не дуже зручно, особливо якщо її буде забагато. То в Magento подумали і про це. Давайте скопіюємо нашу розмітку. І підемо до PHTML файлу. І тут нам знадобиться створити новий тег скрипт, але його нам потрібно буде шукати по ідентифікатору, тому давайте створимо ще клас і напишемо тут, наприклад, JS Custom Template. Пропустив букву L. І в type ми вкажемо текст X Magento Template. Будьте уважні, що не X Magento Init, а саме X Magento Template. І всередині цього тегу script ми можемо тепер передавати нашу розмітку. Копіюємо селектор, він нам ще знадобиться. І тепер замість андерскору до define ми можемо додати Mage Template. Це утиліта створена спеціально в Magento. І тут замість нижнього підкреслення ми назвемо також Mage Template. Копіюємо цю зміну і вставляємо замість нижнього підкреслення template. І ще раз повертаємось до PHTML файлу і копіюємо цей селектор. І замість розмітки ми можемо його передати сюди. Але зверніть увагу, що тут є крапка як селектор, чи решітка, якщо ви використовуєте ID. Давайте знову оновимо сторінку. Бачимо, що все ще працює. І тепер, як ми розуміємо, між цими тегами відкритим і закритим скрипт з тайпом X Magento Template ми можемо тепер писати велику розмітку тут. І в принципі це буде зручно. І ще такий нюанс, що коли ви використовуєте Mage Template, не потрібно зайвий раз викликати callback функцію всередині. Ми можемо цей об'єкт передавати як другий аргумент після селектору, тобто при виклику функції MageTemplate. Давайте переконаємо, що це працює. Так, дійсно, у нас все працює, нічого не зламалося, супер. І зверніть увагу, що тут ми передаємо рядок перекладу як зміну, але ми б могли у underscore використовувати ще binding, який називається i18n, спеціально створений знову ж таки під Magento. І таким чином ми також можемо вказувати переклади, що можливо зекономить вам час, щоб не створювати додаткові зміни тут. І ще один момент, хочу звернути увагу на ескейпінг та інтерполяцію, яка можливо вам знадобиться, щоб ви довго не шукали вирішення вашої проблеми. Давайте до title ми додамо якийсь тег скрипт і виведемо якийсь console.log. Повертаємось на Storefront. І бачимо, що зараз це виводиться у вигляді тексту. Це спрацювало, бо в нас є екранування за допомогою цього символу дефіс, мінус, деш, як назвете. Але якби ми тут застосували знак дорівнює і оновили Storefront, ми побачили, що ми бачимо тільки title, і під ним буде наш тег скрипт. І в console.log ми побачимо наш результат виконання console.log. Тож, якщо провести аналогію з PHTML-темплейтами, то знак дорівнює це типу ехо без ескейперів, знак мінус це ехо з ескейпінгом. І якщо ми тут взагалі нічого не поставимо, то давайте це ще приберемо, то нічого ми не побачимо.
Бо ось цей момент без додаткових символів дозволяє нам всередині писати якийсь JavaScript код. І щоб в цьому випадку нам щось вивести як ехо, ми можемо скористатися функцією print і передати всередину наш тайтл. Тут ми бачимо знову ж таки наш тайтл, тобто команда print як ехо спрацювала. Тут ми бачимо console.log. І оце може бути проблемою. І в такому разі нам на допомогу може прийти окремий метод по underscore, називається він escape, і всередину передати наш тайтл. Оновимо сторінку. І бачимо, що тепер екранування працює. Тобто ось ці два записи вони повністю еквівалентні. Як ви розумієте, простіше скористатися саме другою формою запису. Але окрім запису з тегом script, де ми можемо по селектору знайти наш тег і всередині знайти нашу розмітку, ми можемо скористатися ще окремими HTML-шаблонами. Давайте у нашій папці web створимо новий файл, який буде зберігатися в директорії template, і назвемо, хай буде custom HTML. І нашу розмітку ми перенесемо сюди. Давайте залишимо тут тільки один варіант. І тепер ми можемо цей TypeScript повністю прибрати. Повертаємось до Widget.js. І тепер нам якось треба передати цей Custom HTML до нашого скрипту. І зробити це ми також можемо. Прописуємо в define text, знак оклику, директорію модуля, vendor module, папку template і назву файлу custom.html. Не забуваємо вказувати розширення також. І до callback функції ми можемо тут написати, наприклад, custom template. І саму розмітку ми повністю замість селектору можемо сюди передати. І давайте цей TypeScript ми приберемо, він нам наразі не потрібен. Оновимо сторінку. Супер, все працює. І як на мене, окремий HTML-файл з розміткою це значно зручніше, ніж писати розмітку між тегами скрипт в якомусь HTML-файлі. І утиліта MageTemplate дозволяє нам з цим зручно працювати. І якби в нас тут був якийсь масив з об'єктами продуктів, наприклад, тільки name, хай буде product 1, і здублюємо цей об'єкт, буде product 2. То ми б могли в нашому темплейті у циклі вивести наші продукти. Тобто тут ми всередині виконуємо якийсь JavaScript код, і underscore ми застосували метод each, передаємо сюди масив, а потім на кожній ітерації до кожного елементу ми можемо звернутися за допомогою нової створеної зміною product, тобто кожен об'єкт в масиві products, ми до них звертаємося за допомогою product. І в наших об'єктах є зміна name, тобто ключ, і по ньому ми можемо отримати наші значення. Ось так просто. Тобто, коли у вас нема додаткової логіки, взаємодії, ви, звісно, можете використовувати шаблонізатор underscore. Що ж, далі я хочу вам показати такий момент, як відкладена ініціалізація скриптів. І для цього я створив умовну кнопку Live Chat. Коли ви на неї натискаєте, по ідеї у вас там відкривається віконце, де ви можете спілкуватися з ботом, чи просто заповнити форму, де залишити свої контактні дані і з вами зв'яжуться. Зазвичай такі скрипти завантажуються одразу і можуть погано впливати на перформанс. Навіть якщо вони завантажуються за допомогою Require.js, тобто асинхронно, завантажувати якийсь скрипт, який може багато важити, для кожного юзера, але багато хто ним може взагалі не скористуватися. То який в тому сенс? Тож краще завантажувати тільки дійсно, якщо юзеру цей скрипт потрібен.
І ми змоделюємо ситуацію, коли, наприклад, у нас є кнопка Live Chat, і по кліку на неї тільки тепер ми будемо щось завантажувати, тобто якийсь окремий віджит, якого не було під час завантаження самої сторінки. Тож давайте підемо до PHP Storm. І тут я створив саме тільки кнопку і накидав пару стилів до моду less, але це не дуже важливо. І далі в нас є Widget.js, який буде моделювати наш умовний віджит для лайв-чату. І коли він запрацює, ми побачимо у консолі те, що наш віджит працює, і побачимо наш елемент та опції, з якими він був викликаний. Що ж, повертаємося до нашого PHTML. І це буде єдиний випадок, коли я можу сказати, що краще писати JavaScript код саме у PHTML. Але цей випадок, це, звісно, є виключення. Для чого це потрібно? Зараз ми напишемо малесенький скрипт, де будемо відслідковувати клік на цю кнопку. І якщо всі умови виконані, ми завантажимо вже Widget.js, який умовно там буде важити 1 МБ, неважливо скільки. То таким чином в нас не буде додаткового JS файлу, і наш JavaScript код ми можемо писати одразу в PHTML. Тут буде небагато рядків, і в цьому випадку воно того варте. Тож давайте напишемо скрипт. Далі створимо функцію якусь add event listener. І одразу викличемо її. Так як в скрипті ми не можемо прив'язатися до конфігу та елементу, нам потрібно нашу кнопку буде знайти. Тому скопіюємо цей селектор, назвемо його Live Chat Trigger, Document, Query Selector. Передаємо наш селектор сюди. Але не дивлячись на те, що ми пишемо наш JavaScript код разом з HTML розміткою, тобто ми точно бачимо, що ця кнопка тут присутня. Може бути така ситуація, коли HTML пишеться в одному темплейті, а JavaScript код в іншому. Тому, щоб не було зайвих помилок, ми краще зробимо перевірку, що якщо такої кнопки не існує, ми нічого не будемо робити. А якщо існує, то на неї ми додамо вже listener, саме на клік, і нам тут знадобиться callback функція. Тож давайте її створимо. Хай буде onClick. І сюди її передамо. І третім аргументом ми ще передаємо об'єкт, де вкажемо once true. То нам потрібно, щоб тільки один раз на клік завантажився додатковий скрипт, тобто Widget.js, а далі наш listener самовидалиться. І тут у callback функції ми приймаємо event. І ось тепер саме цікаве. Як ми знаємо, в require.js відпрацьовує завжди метод require, який дозволяє виконати код тут і зараз, коли ми щось викликаємо. Тож пишемо наш require. До залежностей ми будемо передавати наш скрипт vendor model JS widget. І в callback аргумент ми передамо типу live chat. Як ми пам'ятаємо, коли ми розглядали функцію, у нас приходять конфіг та елемент, тож саме в такому порядку ми і передамо. Викликаємо LiveChat як функцію, далі передаємо об'єкт config, хай він буде порожній, а у якості елементу ми передамо event current target. І давайте ще підемо до Widget.js і змоделюємо ситуацію, що наш чат повинен бути начебто відкритим. Тож давайте створимо якийсь метод openChat. І виведемо тут console.log. Чат відкритий. І так як ми знаємо, що наш віджит завантажується тільки на клік по кнопці, то за замовчуванням чат повинен бути відкритим, коли наш віджит ініціалізується. Тож ми одразу викликаємо цей метод thisOpenChat. Але окрім цього, ми ще повинні створити listener вже всередині віджиту, щоб на клік по кнопці виконувався метод openChat. Для цього ми робимо thisOn, thisElement, click, thisOpenChat, bind this. І давайте тепер повернемося до браузеру, оновимо сторінку, клікаємо на нашу кнопку чат. І ми бачимо, що тільки в цей момент наш віджит був ініціалізований. В опшенах ми бачимо тільки дефолтні ключі, які створюються разом з віджитом, бо ми нічого нового не передавали. А в елементі ми чомусь бачимо div,
але з тим розберемося потім. І бачимо, що в нас є console.log chat is opened. Але далі цей метод OpenChat не буде спрацьовувати, бо тут чомусь в елемент нам попався div, а не наш батон. Тож давайте цей момент перевіримо, повертаємось до PHTML. Тут ще давайте про всяк випадок виведемо console.log click і подивимося, що нам приходить у event current target. Оновимо сторінку. І бачимо, що в event current target у нас нічого немає. Давайте спробуємо змінити на target. Оновимо сторінку. І так, тепер нам повертається наш батон, тож можемо цей момент виправити тут, коли ініціалізуємо наш віджит. І давайте ще раз оновимо сторінку. Тицькаємо на чат. Бачимо, що наш клік спрацював. Після цього віджит був ініціалізований. Наш елемент ми отримали button, і вже як обгортку jQuery елемент. Знову ж таки, тільки дефолтні опшени, бо ми нічого не передали. І бачимо, що спрацював метод OpenChat, який виводить console.log chat is opened. Тепер давайте ще раз натиснемо чат. І бачимо, що вже ніякий клік не відпрацьовує, бо в нас тут вказаний once true. Тобто цей listener видалився. І, звісно, ця функція більше не спрацьовує. І в нас залишається тільки цей момент, де ми на this element, тобто на нашу кнопку, зробили listener onClick, який викликає метод OpenChat. І тепер, скільки б ми не тицькали, завжди спрацьовує тільки він. І давайте, щоб добити цей момент, ми у PHTML, там де передавали порожній об'єкт, передамо тут ще custom key. Custom value. Оновимо сторінку, тицькаємо. І бачимо, що дійсно в опшенах ми передали цей custom key, custom value, і можемо його отримати за допомогою this options custom key. В принципі, ось так просто. Ще можемо перейти до нетворку, обрати JS файли, оновлюємо сторінку, чистимо, тицькаємо на чат. І бачимо, що тільки зараз підгрузився наш widget.js, тобто до цього його не було. І звісно, в цьому прикладі, бо в цьому скрипті майже нічого немає, він важить менше 1 кБ. Але на практиці, коли ви працюєте зі сторонніми модулями, ви можете отримати дуже великі скрипти, і було б добре їх завантажувати окремо. Навіть якщо напряму ви не побачите якусь різницю в PageSpeed, коли будете заміряти поінти. І окрім лайв-чату, зараз мені щось згадалося. Якщо ви працювали з Magento до того, то ви, звісно, знаєте за такий модуль, як Algolia Search. Якщо не помиляюся, JavaScript файли там важать плюс-мінус 10 МБ. Тобто це, дуже дофіга. І от замість того, щоб завантажувати Algolia разом зі сторінкою, було б добре ініціалізувати цей скрипт тільки тоді, коли ви, наприклад, фокусуєте поле пошуку. Я гадаю, відносно ваших задач ви вже сплануєте, як то можна використовувати, але з наявними знаннями це буде зробити значно простіше. Що ж, в jQuery ми повністю познайомилися, побачили навіть шаблонізатор underscore, і настав час рухатися до UI-компонентів та нокауту. І саме з цим ми почнемо розбиратися з наступних відео. До зустрічі, па-па!